Замок побудований Якубом Собеським за проєктом невідомого італійського архітектора у 1634-36 роках. Замок неодноразово зазнавав татарських та козацьких облог. Раніше на місці замку була дерев'яна фортифікаційна споруда. Замок оточений валами з чотирма бастіонами по кутах, також раніше був рів з водою. Всередині валів розміщувались каземати. Цю твердиню не раз намагались захопити турки та татари. Їм це вдалося лише після шестиденної облоги в 1672 році. Турецька армія на чолі з пашею Каподаном захопила та зруйнувала замок. За три роки замок відбудували силами полонених турків і татар. І у 1675 році він витримав штурм татарської армії під приводом хана Аджі Гірея. Двоповерховий палац, в якому проживала королівська сім'я, був обладнаний системою опалення та каналізації. Китайський палац побудований для дружини Яна Собеського Марії. З 1840 року в замку розміщувалися австрійські казарми, пізніше лікарня, а з 1872 року австрійська в'язниця, з 1939 по 41 в'язниця НКВС. З 1953 року в замку 30 років розміщувалось ПТУ. На жаль, комплекс підземель та казематів для відвідувань закритий. Через рік планують відкрити дві невеличкі кімнатки з усіх підземель для огляду. За цими дверми в куті гвинтові сходи на горище замку. В 14 столітті в Європі орден тамплієрів визнали поза законом, їх почали переслідувати та винищувати. Це змусило орден переселитись на схід Європи. Одне з їх поселень знаходилося біля села Новосілки Золочівського району. Ці три камні вважаються найціннішими артефактами Золочівського замку. Датуються вони 14-15 століттям. Привезені вони з поселення тамплієрів села Новосілки Золочівського району. На початку 20 століття замок перетворився на тюрму НКВД. Тут було закатовано тисячі українців. Найбільшого розміру втрати досягли перед проходом німецьких військ.